День гідності та свободи відзначає Україна. У цей день вшановують дві події: початок помаранчевої революції 2004 році та революцію гідності 2013-го. Пам'ятні заходи на честь загиблих героїв Небесної Сотні тривали в столиці від самого ранку. За ними слідкувала Валерія Павленко. Від ранку небайдужі вшановували пам'ять Небесної Сотні. У шосту річницю початку Революції Гідності родини та близькі загиблих, а також учасники історичних подій приходили до портретів героїв із квітами. Спершу молебнем віддали шану полеглим. Героям загиблим за незалежність України тричі! Слава! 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 Ірина разом із маленькою Софією прийшли вранці до каплички згадати батьків – Сергія Дідича та Ігоря Бачинського, які загинули за незалежну Україну у 2014 році. Кажуть, жили б у Києві, але й героїв були б ледь не щодня. Ну, нам потрібно на найвищу попасти. Я живу на Франківській області, але живу я у Львові зараз. Прийшли до своїх татів. І ми пукали зряних квітів. Ті, хто живуть в Києві, ті часто. Хто не в Києві, то тільки на такі річниці часто приходимо. А от Зоя Сидорчук навіть і не знає, де саме загинув її чоловік у лютому 14-го. Кожен рік ходжу, і не тільки в цей день, а часто, тому що тут у мене загинув чоловік. Сидорчук Юрій. Розпросить не було в кого, де це сталося. І про 18 число дуже мало є фактів, де це сталося. Але щось мені кажеться, щось мені завжди тягне мене під міст, і його там якраз фото. До вшанування долучилися й учасники революції 13-14 років. Переконані, незалежність – це не лише про свободу, а й про боротьбу, яка й досі триває. Дуже важливо, щоб громада пам'ятала, що таке гідність, так, якою ціною вона дається нам, скільки жертв вже. Наш обов'язок в першу чергу не допустити того, щоб імена наших рідних героїв Небесної Сотні і імена загиблих в сучасній війні російсько-українській не були забуті. Наш обов'язок як свідомої громади пам'ятати і вшановувати. Валерія Павленко та Олексій Іванченков. 5 канал.